Селищного. Друге питання. Затвердження підсумкових протоколів з виборів депутатів до районної та обласної ради. Підсумки ми сьогодні не оголошуємо. Прошу членів комісії проголосувати за порядок денний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Теж немає. Одноголосно рішення прийнято. Я перепрошую, можна питання ставити? А чому підсумків не оголошуємо? Ні, воно не... Не маєте права? Це не підсумки, а результат. Результат. А я перепрошую, результат не оголошуємо. Тільки записуємо. Підсумки і районної обласної складають... Районної обласної, їх питань немає. Так. Місто і голова. Місто і голова сьогодні. Не на порядку. У нас є термін. Головного управління Національної поліції Тернопільської області Ванджура Дмитра Івановича про тимчасовий доступ до речей і документів задовільнити. Надати дозвіл на тимчасовий доступ до оригіналів речей та документів з можливістю їх вилучення, які знаходяться та зберігаються у приміщенні Теребовлянської міської територіальної виборчої комісії. А саме, списки виборців виборчої дільниці номер 610-846 в селі Ласківці Теребовлянського району, контрольних талонів виборчої дільничної комісії номер 610-846 в селі Ласківці, документації щодо затвердження виборчої комісії номер 610-846, списків виборців дільничної комісії номер 610-846 в селі Ласківці, контрольних талонів виборчої дільничної комісії номер 610-821 в село Вербівці. Документації щодо затвердження виборчої комісії номер 610-821 село Вербівці. Вказані документи знаходяться та зберігаються в приміщенні Теребовлянської міської територіальної виборчої комісії. Тимчасовий доступ надати слідчому Теребовлянського відділу поліції Ванджурі Дмитру Івановичу, старшому слідчому Качківській Оксані Олегівні та слідчому Рупі Сергію Романовичу. Я не ставлю на голосування, ми просто повинні це зараз зробити. Рішення суду є обов'язковим для його виконання. Добре, дякую. Тут просто пану треба пояснити, що тут поліцейські знаходяться для зберігання, а інші поліцейські знаходяться для контролю за дотриманням громадського порядку. Проти того, що їм виявляється серед вас і порушується. Порядок, який завжди не можуть. У нас підходять терміни для подачі протоколів обласну та районну ТВК. Хочу нагадати ще раз, ви вже говорили про те членам комісії, що ви маєте не тільки право, а й обов'язок підійти і підписати протоколи. Якщо ви часом не згідні з тим, що там є, з цифрами, ви можете просто написати свою особисту думку, але підписати ви зобов'язані.